Пісня п'ята. Зміст п'ятої пісні. День сьомий і далі до кінця тридцять першого дня. Рада богів. Вони посилають Гермеса до німфи Каліпсо з наказом негайно відпустити Одіссея. Каліпсо дає Одіссеєві знаряддя, потрібні для побудови плота. За чотири дні судно готове, і на п'ятий день Одіссей відпливає, одержавши від каліпсо все потрібне в дорозі. Сімнадцять днів плавання триває благополучно. На вісімнадцятий день Посейдон, повертаючись від Ефіопів, упізнає в морі Одіссея, що плив на легкому своєму плоті. Він насилає бурю, яка руйнує пліт, але Одісей одержує від левкотеї намітку, яка рятує його від затоплення. Цілих три дні носять Одісеї бурхливі хвилі. Нарешті, надвечір третього дня, він виходить на берег Феекійського острова Схерії. Плід Щойно проснувшись, еос із постелі тіфона ясного, встала, щоб світло нести і смертним усім, і безсмертним. Вже на нараду зібрались боги, і сидів поміж ними зевс громовладний що всіх перевищує міцю своєю. Їм не забула Афіна про всі Одісеєві лиха розповісти, турбувалась, що в німфи він так забарився. Зевсе наш батьку, і всі ви одвічні боги, всеблаженні, хай ні один володар. Берлоносний не буде ласкавий, лагідний, добрий, нехай справедливості в серці, не знавши, завжди жорстокий вчиняє неправду злочинну, якщо вже не пам'ятає ніхто одіссея божистого в бідних людях, що ними колись він правив, як батько ласкавий. Терплячи, лихо тяжке, на острові нині сидить він в домі у німфи Каліпсо, яка силоміць його й досі держить у себе, і не може він в рідну країну вернутись. Ні кораблів веслохідних немає він там, ні супутців, щоб помогли йому їхати лоном широкого моря. Любого сина його. Вороги замишляють убити, десь по дорозі додому, Вістий про батька питати в піло священний поїхав він, та в лакедемон приславний. Відповідаючи Зевс, що хмари збирає, промовив, що за слова в тебе линуть дитя крізь зубі вогорожу? Чи не сама бо ти думку колись подала й пораду? Як Одісею, вернувшись додому за себе помститись, Ти провиди Телемаха уміло, адже це ти можеш, щоб не ушкоджений він до своєї прибув батьківщини, а женихи, щоб ні з чим на своїм кораблі повернулись. Мовивши це. Гермесе, гукнув він коханого сина. Знов, як і завжди, ти нашим Гермесе провісником будеш. Німфі скажи пишнокосій, про вирок ти наш непохитний, щоб повернувся додому свого Одісей витривалий. тільки б не смів його хтось із богів чи людей супроводить. Хай на плоту міцно збитим і, хоч лиха зазнає, в схерію широко скибу на день аж двадцятий прибуде в землю феаків, що їх ріднею вважають безсмертним. Серцем вони і його, як безсмертного бога, вшанують, і кораблем відішлють у рідну його батьківщину. Золота стільки і міді й одежі йому, надававши, скільки з під трої свою одержавши здобич і пайку, він не привіз би ніколи, хоч би й повернувся щасливо. Доля судила і рідних побачить йому і вернутись в високоверху оселю і в рідну свою батьківщину. Так він сказав і гонець. Послухав його світлосяйний. Зразу ж до ніг золоті підв'язав він ізнизу підошви, гожі й нетлінні, що всюди із подовом вітру найлегшим і по воді, і по безкраїх просторах землі його носять. Жезл він у руки узяв, що ним коли схоче, то людям склеплює втомлені очі, а інколи будить поснулих. Швидко з жезлом тим Полинув могутній гонець світлосяйний, і, обминувши перею, на море зетеру спустився та понад хвилями низько літав, мов чайка, крилата, що в буйнохвильному морі, краю моловлячи рибу, крила потужні свої обризкою в піні солоній, наче та чайка гермес по хвилях ширяв незлічених. Щойно до острова він у просторах далеких дістався. На суходіл тоді вийшов Гермес з фіалкового моря і далі пішов до печери, великої, де пишнокоса німфа жила, на ту пору якраз він застав її дома. Полум'я в неї велике палало на вогнищі і запах кедра сухого й пахучої, Туї далеко по всьому острові линув, вона ж виводила пісні дзвінкої і золотим на кроснах керуючи човником, ткала. Ліс зеленів густолистий навколо печери тієї, вільха росла, і тополі, й запашні кипариси, птахи у вітті густому гніздилися ширококрилі, Яструби й сови, а з ними ще й прибережні ворони, довгоязикі, що з моря прожиток собі здобувають. Там же, навколо печери глибокої, скрізь винограду порозросталися лози дозрілими гронами пишні, і недалеко одне біля одного воду прозору чисті чотири джерела струмили. У сторони різні. А навкруги, килимами м'якими з селери фіалок, луки стелилися, навіть безсмертний, сюди надійшовши і глянувши, зачудувався б і в серці відчув насолоду. В захваті щирому тут зупинився гонець світлосяйний. Потім, коли надивився, і тим свою душу натішив, він увійшов у простору печеру, глянувши тільки, зразу ж його упізнала каліпсо в богинях присвітла. бо один одного вічні не можуть богови не знати, навіть коли б між собою й ніколи вони не стрічались. Та не знайшов Одісея, відважного серцем в печері, як і раніш, той на скелі сидів прибережній і плакав, смутком, слізьми і риданням свою, розриваючи, душу, і в неозору морську далечінь крізь сльози дивився, і запитало в гермеса каліпсо в богинях присвітла. в крісло блискуче його посадивши гостинно, з чим же то, золотожезлий Гермесе, до мене прийшов ти, гостю мій любий та гожий, не часто буваєш ти в мене? Що тобі треба, скажи? спонукає, бо серце, зробити, все, що я в силі зробить, усе, що зробити можливо. Прошу. Заходь, щоб могла, як гостя тебе я прийняти. Мовивши це, богиня поставила стіл перед гостем, повний амбросій, червоний нектар із водою змішала, і з задоволенням їв, і пив тут гонець світлосяйний, а яку волю поснідав, і їжею дух підкріпив свій, то до богині звернувся. І в відповідь мовив до неї, ти мене бога питаєш, богине, чого завітав я, щиро тобі розповім, як сама ти того побажала. Зевс наказав мені йти сюди, йшов я не з власної волі. Хто б це хотів добровільно пробігти солоного моря, простір безкрайній, той близько. Тут місця не видно, де люди, жертви, священні богам, в гекатомбах приносили щедрих, та неможливо веління гідодержавного Зевса переступати й богам або ухилятись від нього. Мовить він муж найнещасніший тут пробуває у тебе з тих, що прямове місто колись дев'ять літ воювали, а на десятий, в руїну, його обернувши додому, їхали. Та, повертавшись, Афіну вони прогнівили, і вітер вона лиховійний, і хвилю страшну їм послала. Товариші його славні, усі там загинули марно, тільки його сюди вітер заніс, і хвиля пригнала. От же тобі Зевс. Якнайшвидше його відпустити, бо не загинути десь від рідних і любих далеко, доля судила і рідних побачить йому і вернутись високоверху оселю і в милу його батьківщину. Так він сказав і жахнулась каліпсо в богинях присвітла. Та до Гермеса, звернувшись, промовила слово крилате. Ой, які заздрі, які ви, богове, надміру жорстокі, як вас гнівить, коли явно богиня із смертним розділить ложе і любого їй за свого визнаватиме мужа. Так, коли мужем взяла Оріона Еос розоперста. Дуже їй заздрили ви, що в небі живете безжурно, поки, здогнавши в Ортігії ніжними стрілами з лука, золотошатна убила його Артеміда пречиста. Так, коли серце, послухавши пишноволоса Деметра, на цілині уже ораній тричі кохання й ложе стало ділить з Ясіоном. Недовго було невідомо Зевсові це, і блискучим його поразив він перуном. Заздрите нині й меніви, що смертного маю за мужа. Я ж врятувала його, коли на розбитому кілі він опинився. корабель його бистрий перуном блискучим Зевс ущент розтрощив серед винно пурпурного моря. Товариші його знатні, загинули всі в тій дорозі, тільки його сюди вітер приніс і хвиля пригнала. Я ж і кохала його, і годувала, і безсмертним зробити, пообіцяла, щоб він уже зовсім не старів ніколи. Та неможливо веління егідо державного Зевса переступати й богам. Або ухилятись від нього, раз того зевс вимагає і наказує, хай уже їде в море пустинне, мені ж, нема його як виряджати, ні кораблів веслохідних у мене нема, ні супутців, щоб помогли йому їхати лоном широкого моря. Все ж я готова порадить його, не таївши, нічого. Як йому цілим здоровим до рідного краю вернутись, відповідаючи, мовив тоді їй гонець світлосяйний, тож відпусти його швидше, побійся ти за все, гнівити, щоб і тобі його гніву зазнать не прийшлось незабаром? Мовивши це, віддалився могутній гонець світлосяйний. Зевсову волю від нього, почувши німфа Владарка до Одіссея, відважного серцем, відразу ж побігла. На прибережній він скелі сидів, і від сліз його очі не висихали. Солодке життя по краплині стікало в тузі по дому й до німфи душа його вже не лежала. Ночі проте, мимоволі проводити з нею він мусив в гроті глибокім, хоч сам не бажав, а вона лиш бажала. Вдень же на скелі стрімкій, над берегом моря сидів він, Смутком, Слізьми і риданням, свою розриваючи душу, і в неозору морську далечінь крізь сльози дивився. Близько до нього підходить і мовить в богинях присвітла. Годі тобі, бідолашний, журитися так і весь вік свій тут марнувати, я вже тебе й відпустити. Готова. Йди ж бо великі дерева, рубай, та міддю збивай з них пліт широкий, а потім по мостом із брусся його ти високо встелиш, щоб виніс тебе він крізь море і млисте. Хліба й води, і вина червоного дам я доволі, щоб у дорозі голод свій мав би ти чим вдовольнити шати тебе одягну і пошлю тобі вітер попутний, тільки б ти цілий, здоровий до рідного краю вернувся. Як побажали боги, що простором небес володіють, значно сильніші від мене, як розумом, так і ділами. Мовила світлий жахнувсь одісей у нещастях незламний. І, обізвавшись до неї, він слово промовив крилате. поворот, мій богине, щось інше ти маєш на думці. Переплив ти на плоту мені, кажеш, страшну й небезпечну моря глибінь, що нелегко й швидкі кораблі рівнобокі перепливають її утішені Зевсовим вітром. Наперекир тобі я, «На плід то той не вийду ні за що, Поки не зважишся клятву велику богине зложити, що не замислиш ти більше мені аніякого лиха. Так він сказав і всміхнулась каліпсо в богинях присвітла, і, гладячи руку, назвала його на ім'я і сказала Хитрий же ти Одіссею, тя мущий ти нелегковажний. Раз ти до мене з таким надумав звернутися словом. Будьте ж ви свідками, земле, і небо широке над нами, і під землею стік сові води, це клятва страшенна, більшої клятви уже й між богів не буває блажених. Що не замислю тобі я ніякого іншого лиха, думаю й мовлю я так, як самій би собі я бажала радить, коли б і мені, яка трапилась в тому потреба. Маю бо розум і я справедливий, і в грудях у мене дух не залізний, а здатний до жалощів та милосердя. Мовивши це вперед, вирушає в богинях присвітла, кроком швидким, а за нею і він по слідах божественних. Там у печеру глибоку війшли богиня і смертний, сів він у крісло чудове, з якого підвівся недавно вісник Гермес, а німфа на стіл перед ним становила їжу всіляку і напої, що люди їх смертні вживають. Поряд сідає й сама, з божистим вона одісеєм вносять амбросію їм І з нектаром солодким служниці, і руки до поданих страв одразу ж вони простягнули. Потім, коли уже голод і спрагу вони вдовольнили, перша озвалась до нього каліпсо в богинях присвітла Олайтід Богорідний, удатний на все Одіссею, отже, ти справді бажаєш на рідну свою батьківщину зараз же їхати, що ж, хай щастя тобі усміхнеться, все ж, якби серцем довідавсь ти, скільки недолі зазнати ще тобі суджено, поки дістанеся рідного краю. То залишився б зі мною, оселю тицю пильнувати і став би безсмертним. Та ні, ти водно лише бачити прагнеш власну дружину, всі дні за нею ти серцем нудьгуєш, тільки ж ні вродою я, ні станом своїм перед нею, наче ні трохи не гірше. Ніяк би воно й неможливо смертній, з безсмертним, зростом, своїм чи красою змагатись. В відповідь знову до неї озвався Дісей велемудрий. Ти не гнівися, владарко, богине, і сам бо я добре знаю, наскільки і постатю, і зростом своїм, і красою гірш виглядає від тебе, Розумна моя пенелопа, смертна вона, ти ж безсмертна, і старість тобі невідома, та лиш до неї я прагну І ці лісінькі дні пориваюсь, все ж повернутись додому І побачити день повороту. А як з богів мене хтось розіб'є в винно темному морі, стерплю я, маю, бо в грудях. Бідою гартоване серце. Стільки я досі намучився, стільки біди натерпівся в хвилях морських, що нехай тепер станеться і це вже зі мною. Так говорив він, а сонце зайшло й потемніло навколо. Вдвох під склепінням печери, глибокою разом зайшовши, розкошували коханням. Вони сам на сам залишившись. Ледве з досвітньої мли заясніла Еос розоперста, зразу свій плащі хітон Одісей тут накинув на себе. Вбралась і німфа у довге, сріблясто блискуче одіння, ніжне й тонке, з золотим пояском причудовим ошатний стан свій стягнула, і ясною наміткою голову вкрила, і почала одісея, відважного в путь виряджати. Мідну велику сокиру. Дала до рук відповідну з лезом обабіч нагостреним, добре насадженим міцно на топорище з оливного дерева, гарне на вигляд. Потім, подавши тесло, обточене, гладко, у дальній острова край повела, де великі зростають дерева, вільха й тополі стрункі, і сосни до неба високі. Давній отой сухостій для плавби особливо придатний. Тож, показавши йому, де великі зростають дерева, знову додому вернулась каліпсо в богинях присвітла. Став він дерева рубати і вмить закипіла робота. Двадцять дерев він зрубав, обчистив сокирою віття, гладко усе обтисавши, Бруси по шнуру обрівняв він, свердил, тим часом принесла каліпсо в богинях присвітла, балки усі просвердлив ним, і злагодив він їх докупи, шворнями їх позбивав, та ще й закріпив їх скобами розміру саме такого, яким досвідчений Тесля вшир та уздовж окреслює суден вантажних основу, Саме таким і зробив одісей той пліт свій завбільшки. Палубу зверху уклав він, рядами з боків приладнавши густо підпори і дошки, великі на них настеливши. Щоглу поставив і рею на ній прикріпив для вітрила, потім стерно приладнав, Щоб плотом тим зручніш керувати. Огородив його далі він віттям вербовим навколо, щоб захищатись від хвиль, і гілля ще наклав для баласту. Німфа внесла для вітрил полотна у богинях присвітла, взявся із за цю він роботу і добре упорався з нею. Лин видорей прив'язав, а донизу канати й кодоли, і пліт свій. І доймою врешті спустив він у море священне. День аж четвертий минув, поки всю докінчив він роботу. П'ятого дня відпустила його богосвітла Каліпсо, в шати пахучі, вдягнувши і скупавши його на дорогу, міх йому з гарним вином у запас положила богиня. Другий з водою, міг величезний і з їжею, третій шкурятяник, а в ньому ще й ласощів різних багато. Теплий вітрець попутний, услід йому німфа послала і радісно вітру віддав паруси одісей богосвітлий. Сів за стерновін, і зразу ж плотом заходивсь керувати вправно, і сондрі мотливий йому не спадав на повіки, він у плеяди вдивлявся у пізній захід волопаса та у ведмедицю. Інші ще возом її називають. Крутиться вісто й на місці, і лише вигляда Оріона, тільки один до купань в океані ріці непричетний. Отже каліпсо йому наказала в богинях присвітла світла Вісто й ліворуч од себе, прямуючи морем лишати. Плив уже днів він сімнадцять, широким прямуючи морем. На вісімнадцятий день показалися гори тінисті, краю феаків, і зовсім туди вже було недалеко, в морі туманнім, як щит, бойовий їх земля виглядала. Від Ефіопів вертався тим часом землі потрясатель. Він ще від пагір солімських здаля Одіссея одісея побачив. Як той по морю пливе, і розгнівався серцем ще дужче, грізно мотнув головою і так само до себе промовив Лишенько, мабуть, щось інше уже ухвалили безсмертні про Одісея за час, поки був я в землі Ефіопській. Ось він вже близько країни Феаків, де вирватись має з зашморгу лиха й нещасть, що його настигають невпинно. Ні, ще немало, кажу, йому горя належить набратись. Мовивши це, він хмари. Зігнав і у руки тризубець, свій ухопивши море, розбурхав, вітрів усіх буйні подуви враз розбудив, і чорними хмарами землю й море усе оповив, ніч темна із неба нависла. Східний евр і зефір противійний, народжений ясним небом борей і нот, Полуденний вже хвиль назганяли, серце й коліна тоді Одісеєві враз затремтіли, повен тривоги озвавсь до свого він одважного духа. Ох, і нещасний же я, і що тепер буде зі мною? Дуже боюсь, що правду богиня мені віщувала, як говорила, що перше, ніж рідного краю дістатись, в морі біди натерплюся. Усе це збувається нині, скільки бо хмар назганявши безкраю повнив ними небо, зевс і море розбурхав, глибокий, вітрів усіх буйні, подови враз розбудив, це, напевно, моя вже загибель. Втроє і в четверо ви щасливіші данаї, що смертю. На рівнині полягли біля Трої в догоду Атрідам, краще б убили й мене, і долю свою я прийняв би в день той, коли незліченні троянці мене закидали мідними списами біля убитого сина Пелея, щестю й мене поховали б, і славу я мав би Вахеїв, нині ж печальною смертю загинуть мені, доведеться. Щойно він вимовив це, і з шумом страшним величезна хвиля з гори налетіла, на пліт і у вир закрутила. Сам він далеко від плоту упав, і стерно із ослаблих, випустив рук у жахливій завій вітрів протилежних, переламало якраз посередині щоглу високу. Рею з вітрилом зірвало і далеко закинуло в море. Сам, захлинаючись, довго тримався він про те під водою. Вирнуть швидко, хвиля велика йому заважала, і одяг обтяжував той, що дала богосвітла каліпсо. Зрештою, вирнув він. Плюючись безустанно водою, гірко що з голови його звільна струмила, змучений, тяжко, проплі свій, розбитий, проте не забув він, кинувся в хвилю за ним і, швидко його, наздогнавши, сів посередині, саме уникнувши смерті близької. Хвиля й туди і сюди, той пліт течією носила, наче північний борей восени по рівнині ганяє всохлі терни й будяки, що разом сплились колючками, так і вітри над морською пучиною пліт той носили, то його нот перекине борею, щоб гнав кудись далі, то його евр віддає зефірові знов на поталу. Кадма дочка Левкотея узріла його струнконога, смертна раніше називалась іно І говорила по людськи, нині ж в глибинах морських вона божьські почисті має. Зглянувшись над одісеєм. Що так бідував серед моря, Мов би та чайка злетіла, вона над простором безкраєм сіла з ним поруч на пліт і так почала говорити. Бідний, чого ж Посейдон, землі потрясатель страшенно так розлютився, що стільки оце надіслав тобі лиха, та не погубить тебе, хоч і дуже того він бажає. От що тепер ти зроби. Не здаєся, бо ти нерозумним, скинь усю одіж із себе і віддай тоді пліт свій по хвилях вітру носити, а сам, гребучи руками уперто в землю феаків пливи, де судилось тобі врятуватись. На, розгорни під своїми грудьми цю намітку нетлінну, з нею ні злої біди, ні загибелі ти вже не бійся, тільки коли суходолу руками своїми торкнешся, зразу ж зніми цю намітку і в море закинь винно темне, далі від суші, а сам повернися та йди собі прямо. Мовивши це, віддала богиня йому ту намітку. Чайкою в море широке, що так хвилювалось навколо, знову поринула й чорна умить її хвиля покрила. Світлий замисливсь тоді, одісей у нещастях незламний, Повин тривоги озвавсь до свого він одважного серця. Горе мені, чи не знову? Пряде якийсь підступ на мене хтось із безсмертних, лукаво, мій радячи пліт залишити. Та не послухаюсь я, бо, як бачу на власні я очі, ще та далеко земля, де казала вона мій рятунок. От як зроблю я і, здається, мені це буде найкраще. Поки оці деревини ще купи триматися будуть, доти сидітиму тут і терпітиму всякі напасті. Тільки тоді, як пліт мені хвиля дощенту розтрощить, кинуся вплав, нічого вже кращого тут не придумать. Поки отак він серцем своїми думками вагався, Хвилю велику підняв посейдон землі потрясатель страшно високу, важку, крутоверху і кинув на нього. Так от, як скирту з соломи сухої той вихор, бурхливий раптом підхопить і всю її в різні розкидає боки, порозкидало так хвилею пліт на одній деревині, Верхів чепився дісей, немов на коні скаковому. Одяг увесь поскидав, що дала йому світла каліпсо, потім, собі під грудьми, розгорнувши намітку нетлінну, кинувсь у хвилю, він сторч головою і, розкинувши руки, мав уже плинути. Знов це побачив землі потрясатель, Грізно мотнув головою і так само до себе промовив, лиха на суші зазнавши, тепер ще поплавай по морю, поки дістанешся ти до людей годованців Зевса, лаять, надіюсь, не будеш, що мало завдав тобі лиха. Мовивши це, батогом він. По конях шмагнув буйногривих, і аж у еги помчав, де була його славна оселя. Інше замислила тут ясноока зевсова донька, всім під небесним вітрам, вона вільні шляхи зав'язала, стихнуть, звеліла усім, і спокійно лягти спочивати. Бистрого тільки Борея лишила і згладила хвилі, щоб до самої землі веслолюбних феаків дістатись міг одісей богорідний і кертам і смерті уникнуть. Так він два дні і дві ночі, по хвилі бурхливій носився. Серце йому віщувало не раз недалеку загибель, тільки як третю осяяла днину еоспишна коса, вщухнув поривчастий вітер, і море безмежне окрила, тиша безвітряна. Вгору, піднісшись на хвилі високій, глянув він пильно і от недалеко вже землю побачив. Так, наче діти радіють, коли вже одужує хворий батько, що довго лежав, виснажливі, терплячі, болі, і чахнув дедалі все більш божеством замучений лютим, врешті ж боги їм на радість його увільнили з недуги, так же зрадів одіссей, як дерева і землю побачив, кинувсь. Пливти він, щоб швидше на сушу ногами ступити. А на таку вже, наблизившись, віддаль, щоб поклики чути, гомін прибою почув він, що в скелях шумів прибережних, з ревом глушливим хвиля, страшенна об берег високий, билася там і солоною піною все заливала. Пристані там не було, ні затоки б, де суднам ховатись, всюди лиш кручі та скелі, суворі та рифи стирчали. Серце й коліна тоді одісеєві враз затремтіли, повен тривоги озвавсь до свого він одважного духа. Горенько нащо цю несподівано землю побачить, дав мені зевс і стільки, Зорав я пучини морської, як запоріг я моря, пінистого вийти не можу. Скрізь лише гостре каміння і хвиля бушує навколо з ревом невпинним і всюди, і... лиш скелі здіймаються голі, море при березі дуже глибоке, ніяк ногами дна досягнути у ньому й уникнуть загибелі злої, тільки на вилізти схочу. А хвиля мене острімчасті скелі із силою вдарить, і спроба тамарною буде. А попливу я уздовж узбережжя, можливо, знайду там берег пологий де небудь чи тиху, спокійну затоку. Страшно, якщо понесе мене вітер бурхливий в багате рибою море і знову стогнатиму, важко я в ньому. Чи не нашле якийсь бог злоумислий на мене велику з моря потвору, що їх амфітріта годує приславна? Знаю бо, лютий на мене, приславний землі потрясатель. Поки отак він серцем своїми думками вагався, Хвиля страшенна його понесла вже на берег скелястий, шкіру зірвало без нього. І кості б йому потрощило та положила на серце йому Ясноока Афіна, скочить на скелю й двома ухопитись за неї руками, стогнучи, виснув на ній, аж поки відхлинула хвиля. Так він уникнув її. Та друга, набігши нежданно, геть його збила зі скелі й відкинула в море далеко. Як у поліпа морського, коли із нори його вирвать в щупальцях вогких дрібні, камінці ще тримаються густо, так і на скелі з тимчастій з долонь його смілих лишилась клаптями шкіра, а сам він під хвилею зник гомінкою. Всупереч долі загинув би так одісей бідолашний, та на поумити встигла його Ясноока Афіна, вирнувши з хвилі, що з ревом на кручі стрімкі набігала, вздовж узбережжя поплив, поглядаючи, може, ще знайде берег пологий де небудь чи тиху, спокійну затоку. Так пливучи аж у гирлі ріки яснохвильної раптом. Він опинився, те місце здалося йому найзручнішим. Вільне від скель, воно й захист від вітру давало надійний. Гирло потоку, впізнавши, почав він у серці молитись. Зглянься, хто б ти не був, володарю, до тебе з благанням щирим вдаюсь, від погроз, Посейдона, тікаючи з моря. Навіть в очах у безсмертних богів заслуговує шани, хто у них захисту просить, як я, що біди, терпівшись, нині твою течію і коліна твої обнімаю. Змилуйсь, володарю, бути твоїм прохачем я волію. Так він благав і затримав, той бог течію невгамовну, хвилю вповільнив, і тишу створивши навкруг Одісея в гирлі ріки врятував. Уже бо й коліна у нього, і руки міцні задубіли, і серце у морі охляло, тіло набрякло усе, струмками вода виливалась з рота і з ніздрів, а сам він без слова лежав, без дихання. Ледве живий, бідолаху знесилила втома страшенна, а як уже опритомнів, і дух в його серці зібрався, зняв він із себе оту нетлінну намітку богині і кинув далеко у річку, що плинула в море безкрає. Швидко її понесла течія і іно підхопила в милій долоні тканину. Він вийшов із річки нарешті, ліг в очереті і землю родючу почав цілувати. Повен тривоги озвавсь до свого він одважного духа. Ох, як я витерплю це. І що тепер буде зі мною? Тільки но я біля річки цю ніч проведу небезпечну, то на холодній росі та під інеєм лютим я змерзну, зморений кволий, тут можу і зовсім я дух свій віддати. Вітром, бо дуже різким повіває з ріки на світанку, а як на пагорок вийду, я цей до тінистого гаю ляжу в гущавині спати. І покинуть мене в ту хвилину втома й озноб, і сон мені очі заплющить солодкий. Все ж я боюся, щоб звіром здобич не стати й поживу. Поміркувавши отак, він вирішив зрештою краще в гай, затишний прямувати, що на пагорку ріс недалеко тої ріки, до подвійних кущів він пробрався оливних. Що позростались докупи з родючими, плідними, дикі. Їх не проймала ні вогка вітрів, буревійних потужність, ані сягало їх сонця яскравого світле проміння, не проникали й дощі поміж них, гущиною такою переплилося їх віття. До них Одісей і подався поповзом. Вимостив милими він своїми руками ложе широке, бо всюди лежали опалого листя, купи такі, що під ними і двоє, і троє укритись взимку могли, яка б не була тоді стужа навколо. Глянувши світлий зрадів Одісей у нещастях незламний, ліг посередині й зверху, Ще купу на гріб він на себе, як головешку пастух у попелі чорнім ховає серед далекого поля, де й близько немає нікого, сім'я б вогню зберегти і не ходити по нього до інших, так Одісей заховався у листя, солодкий Афіна сон йому в очі влила, і милі зімкнула повіки, щоб від тяжкої утоми звільнити його якнайшвидше.